На Широкинському плацдармі бойовики застосовують увесь наявний арсенал – бронетехніку, міномети, великокаліберні кулемети та гранатомети. Проте останнім часом ворог уникає прямих атак, стріляє здалеку. Наша знімальна група побувала в Широкиному. І далі сюжет моїх колег. Передові позиції української морської піхоти за Вогняним Широкиним. Бліндажі бойовиків тут упритул наближені до наших окопів. Місцевість навкруги всіяна вирвами від розривів важких ворожих снарядів та мін. Кілька разів, отримавши гідну відсіч, противник останнім часом ухиляється від прямих атак. Вони зрозуміли, що не можуть зараз так прощупати, вони артою щупають нас. В русло позиційної війни повертаються. Тобто, якщо до цього були і прориви ДРГ, питалися, і піхота, до майських вони там щось питалися, після майських зараз чисто артилерія і здаліка стрілкотня. Бойовики стріляють переважно вночі, періодично із бронетехніки. По наших окопах та й без того, вщент розбитому селищу, супротивник вів вогонь з бойової машини піхоти. Бойка працювала їхня, ДШК. Ну, ми так, ну, сильно не відповідали по укриттям і все. Більше вечором починають вони працювати. А так все, ну, днем тишина. Поки ми працюємо на позиціях, починається злива. Трохи підсохлі окопи знову перетворюються на багнюку. Рідкий бруд та багно – ворог, небезпечніший навіть за бойовиків. Грунтові шляхи стають важкопрохідними. В окопах вогко та слизько. Проте морпіхи тримаються. Да, важко. Важко і окопи проводити, окопи копати, важко і в багнюці порпатись інколи, коли потрібно обладнати позиції. Але нічого, копаємо далі. Руслан Сміщук, Діана Клочко, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер».